Миронівський інститут пшениці знають у колах представників аграрної науки та всього українського суспільства, як наукову установу, відому на світовому рівні. Багато понад сторічна історія інституту розпочалась у 1912 році, коли було створено центральну, пізніше Миронівську дослідну станцію. Засновником станції був видатний вчений, керівник мережі дослідних полів Всеросійського товариства цукрозаводчиків, професор сільського господарства Соломон Львович Франкфурт. 35-річний період надзвичайного творчого піднесення станції, потім Миронівського науково-дослідного інституту селекції та насінництва пшениці, створеного в 1968 році на базі станції, пов'язаний з постаттю академіка Василя Миколайовича Ремесла, якого сучасники називали хлібним батьком, хлібодаром, селекціонером від Бога. Двічі герой соціалістичної праці Василь Миколайович Ремесло пройшов шлях від заступника директора до директора всесвітньо відомої селекційної установи. 3 лютого на загальних зборах колективу інституту віце-президент Національної академії аграрних наук України академік НААН Анатолій Зарешняк представив новопризначеного директора Миронівського інституту пшениці, заслуженого працівника сільського господарства, доктора сільськогосподарських наук, старшого наукового співробітника Олександра Анатолійовича Демидова. 16 квітня під головуванням президента Національної академії аграрних наук України академіка НААН Ярослава Гадзела на базі Миронівського інституту пшениці відбувся науково-методичний семінар, мета якого – узагальнення результатів та визначення основних завдань на перспективу селекційної та насінницької роботи. «24 квітня в Миронівському інституті пшениці відбулася міжнародна науково-практична конференція молодих вчених, наукових установ та вищих навчальних закладів «Селекція, генетика і технологія вирощування сільськогосподарських культур». Від 92 учасників конференції було опубліковано 61 тезу доповідей. Учасникам конференції вручені сертифікати. За кращі змістовні наукові доповіді грамотами нагороджені 3 учасників конференції. Перше місце – Пикало Сергій Володимирович, 2 місце – Голосна Леся Миколаївна, 3 місце – Суденко Юлія Миколаївна. 15 травня в Миронівському інституті пшениці відбулося урочисте засідання з нагоди професійного свята – Дня науки. Привітав науковців куратор нашої установи, академік Національної академії аграрних наук Владислав Кравченко. Він вручив почесну грамоту президії Національної академії аграрних наук завідувачці лабораторії селекції ярої пшениці Світлані Хоменко. Директор інституту Олександр Демидов вручив посвідчення про занесення на дошку пошани працівникам інституту. Учасники художньої самодіяльності дали святковий концерт. 26 травня в Миронівському інституті пшениці відбулося спільне засідання вчених рад 2 науково-дослідних установ. Миронівського інституту пшениці на чолі з директором, доктором сільськогосподарських наук Олександром Демидовим та Інституту агроекології і природокористування НААН на чолі із заступником директора з наукової роботи, кандидатом сільськогосподарських наук Оленою Дем'янюк. Урочисто був підписаний договір про творче співробітництво між установами. Директор інституту вручив гостям коровай та дідух оберіг. 29 травня до Миронівського інституту завітала делегація студентів і керівництва Білоцерківського національного аграрного університету. Відбулося підписання угоди про співробітництво між установами, що передбачає відкриття на базі Миронівського інституту філії кафедри генетики селекції насінництва Білоцерківського університету. Завідувачем філії було обрано директора інституту доктора сільськогосподарських наук Олександра Демидова. У перспективі співробітництва – висвітлення науковцями здобутків у селекції на лекціях для студентів, переддипломна практика студентів з подальшим працевлаштуванням в інститут. Наш інститут – учасник міжнародної агропромислової виставки «Агро-2015», яка відбулась у червні цього року. У загальній експозиції «Зерно України» були представлені і досягнення Миронівського інституту пшениці. Миронівський інститут пшениці численним відвідувачам представляла команда науковців у футболках з фірмовим знаком. Вони провели презентацію нових сортів та дегустацію хліба з миронівської пшениці.
Миронівський інститут вже декілька років співпрацює з фірмою «Дюпон Україна», що входить до транснаціональної корпорації «Дюпон». У червні в інституті з робочим візитом побувала делегація представників компанії «Дюпон», всього 15 чоловік, з України, Росії, Туреччини та Франції. Вони оглянули посіви озимої пшениці та ячменю, на яких досліджується дія фунгіцидів виробництва цієї компанії. Шістнадцятого червня на базі Миронівського інституту відбулося виїзне засідання бюро відділення рослинництва академії під головуванням академіка-секретаря відділення Олександра Іващенка. Члени відділення, директори, заступники директорів і провідні селекціонери обговорювали проблеми селекції насінництва, сортовипробування сільськогосподарських культур. Особливо детально розглянули статут Незалежної асоціації селекціонерів. Вчені побували в лабораторії якості зерна, оглянули ділянки нових сортів зернових культур на демонстраційному полігоні інституту. Другого липня на базі інституту проведено виїзне засідання колегії Департаменту агропромислового розвитку Київської обласної державної адміністрації та нарада під головуванням заступника голови КОДА Олега Корбана, присвячена збиранню ранніх зернових культур в господарствах області. Були порушені гострі питання про ефективність використання землі, ціни на зерно та багато інших. Засідання колегії, незважаючи на спірність деяких питань, у цілому пройшло плідно. Душевно, професійно і на високому рівні організували Всеукраїнський день поля працівники Миронівського інституту пшениці, що пройшов 19 червня. Уже при в'їзді до села Центрального відчувалось, тут чекають на гостей. Усього у заході взяли участь до 300 чоловік. У цей день ознайомитися з миронівськими сортами приїхали аграрії з різних регіонів України. Завітали керівники агрогосподарств, які багато років співпрацюють з Миронівським інститутом і сіють на своїх полях озимі та ярі пшениці й ячмені миронівської селекції. Урочисту частину події відкрив директор Миронівського інституту пшениці, доктор сільськогосподарських наук Олександр Демидов. Прекрасним настроєм і енергією надихнули учасників Дня поля аматори місцевого фольклорного ансамблю із символічною назвою «Золота нива». Підтримати наш інститут приїхали герої України Юрій Карасик і Віра Найдьонова, директор Департаменту агропромислового розвитку Київської облдержадміністрації Олександр Шевченко, колишній міністр аграрної політики Віктор Слаута, народний депутат України 6-го скликання Юрій Литвин. Віце-президент Національної академії аграрних наук Михайло Бащенко нагадав, що за столітній період діяльності станції та інституту миронівські селекціонери презентували світові 285 сортів 19 сільгоспкультур. Серед них світові шедеври – сорти озимої пшениці «Українка 0246» та «Миронівська 808». Після урочистої частини учасники події пройшли на демонстраційний полігон, де висіяні ділянки сортів зернових культур. На Всеукраїнському дні поля в Миронівці велику експозицію сільськогосподарської техніки представила компанія «Конкорд», що займається комплексним інженерно-технічним забезпеченням сільського господарства. Свою рекламну продукцію запропонували також фірми з постачання засобів захисту рослин «Дюпон Україна» та «Ерідон», з якими співпрацює інститут. Мета Дня поля, наголосив директор інституту Олександр Демидов, донести до аграріїв, що миронівські пшениці з умов дотримання технології можуть давати щонайменше 100 центнерів з гектара. Цей показ реально доводить, що пшениця може бути однією з найпривабливіших бізнес-культур. З вами знаходимося на полігоні озимих культур. Тут у нас є матеріал, який ще в роботі, тут у нас є ті, що на реєстрації, тут є, над якими ми працюємо, є ті, які сьогодні вже використовуються сільгоспвиробниками. Тут є інших інститутів, це і зрошувального землеробства, і інститута імені Юрєва Харківського. Ми з усіма співпрацюємо, всіх запрошуємо для того, щоб розміщувати.
стеной стоит пшеница золотая по сторонам дорожки поют в пшенице перепелки о том, что будет урожайный год, еще о том, что за рекой в поселке моя вместе с ней в одной училище школе пахать и сеять выезжали с ней. И с той поры мое родное поле еще когда над нашей... Дванадцятого липня на запрошення директора інституту Олександра Демидова в інституті з діловим візитом побувала делегація представників угорських насіннєвої компанії «Унгаросід» на чолі з Габором Мароші. Мета зустрічі – ознайомлення угорських бізнесменів з миронівськими сортами з подальшою передачею кращих з них на сортове пробування Угорщини. Угорщина є членом Міжнародної організації економічного співробітництва та розвитку, 59-м членом якої нещодавно стала Україна. Зважаючи на те, що Угорщина входить до ЄС, сортове пробування та реєстрація у цій країні відкривають миронівським сортам шлях на насіннєвий ринок Європи. На демонстраційному полігоні інституту сорти озимої пшениці представив завідувач лабораторії Олександр Гуменюк. До випробування в Угорщині намічено 6 сортів пшениці, 4 ячменю і 2 тритикали. На завершення візиту виконавчий директор Габор Мароші наголосив, що угорська сторона постарається зробити все можливе для просування миронівських сортів на європейський ринок і стане свого роду криголамом, який прокладе Миронівському інституту пшениці шлях до товариства європейських зерновиробників. Сорти ярого та озимого ячменю презентує завідувач лабораторії Гудзенко Володимир Миколайович.
Про озиме Тритикале – завідувач Сергій Волощук. Про сорти ярої пшениці розповіла завідувач лабораторії Світлана Хоменко. Одинадцятого серпня за круглим столом у Миронівському інституту пшениці зібрались науковці та керівники і спеціалісти насінницьких господарств різних областей з метою більш детального ознайомлення з діяльністю науково-дослідної установи, умовами спільної діяльності. Було обговорено ряд виробничих питань, у тому числі про співпрацю у вирощуванні насіння миронівських сортів, науковому забезпеченні та щодо маркетингових послуг. 17 вересня на базі інституту відбулася робоча нарада під головуванням голови Київської обласної державної адміністрації Володимира Шандри, директора департаменту агропромислового розвитку Олександра Шевченка, голови райдержадміністрації Ігоря Черногода та керівництва району, директорів сільгосппідприємств і фермерів, голів місцевих сільських рад та миронівських науковців. Директор Миронівського інституту Олександр Демидов представив основні досягнення інституту і плани на майбутнє. Цьогоріч в інституті реалізовано майже на 1 400 000 гривень насіння озимої пшениці, що утричі більше, ніж у попередні роки. Володимир Шандра окреслив суспільно-політичну ситуацію в області, відповів на ряд запитань учасників наради щодо розвитку соціальної сфери області і району, а також пояснив суть децентралізації, що запроваджується урядом. Він запевнив, що фундаментальні дослідження, такі як селекція, будуть і надалі підтримуватись на державному рівні. 21 жовтня в інституті відбулась друга робоча зустріч з головою Київської облдержадміністрації Володимиром Шандрою. Було порушено багато болючих питань із життя сіл Центральненської сільської ради, вирішення яких передбачено у перспективі. Підвести підсумки, я хотів би зупинитися на двох питаннях. Перша – наукова робота, друга – виробнича робота. По науковій роботі. Та нам стидно, що в нас дають сьогодні кандидати. Але факт є фактом. У цьому році те, що ми планували, 4, щоб захистилося, повинні захиститися. Я не буду сьогодні персонально називати. Олександр Олексійович, ми підготували вам звернення, я особисто говорив з Роїком, захист пройде на оголошення, так далі, і Дніпропетровський. У нас прекрасні кандидати, все готові, щоб до нового року ви допомогли, просто щоб їх включили в запис. І ще 4 додається. 4 поступило, менше 4, кожен рік кандидатів ми випускати не будемо. Кожна лабораторія, Анна Дмитрівна, це в протоколі вченої ради, заступники Будь ласка. Надіюся, що допомога буде. Мельник Сергій Іванович, директор Українського інституту експертизи сортів, доктор економічних наук, професор. Це ти, Олегій Васильович, директор ТОВ «Агрофірма «Колос», кандидат сільськогосподарських наук. Ковалишина Ганна Миколаївна, головний науковий співробітник відділу захисту рослин Миронівського інституту пшениці, доктор сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник, професор кафедри генетики селекції насінництва імені професора Зелецького, сенатор Власник Володимир Анатолійович, завідувач кафедри захисту рослин Сумського національного аграрного університету, головний науковий співробітник лабораторії селекції озимої пшениці, доктор сільськогосподарських наук. Васильківський Станіслав Петрович, завідувач кафедри генетики селекції насінництва сільськогосподарських культур Васильківського національного аграрного університету, доктор сільськогосподарських наук.
Рухайся. Третього вересня на засіданні Бюро президії Національної академії аграрних наук було заслухано доповідь директора Миронівського інституту пшениці, доктора сільськогосподарських наук Олександра Домидова щодо вдосконалення селекції зернових лосових культур. Постановою бюро визнано належний рівень діяльності Миронівського інституту пшениці та окреслено шлях подальшого впровадження у виробництво новітніх сортів інновацій, створених на основі останніх наукових досягнень. У Миронівському інституті пшениці проведено багато різних заходів, прийнято делегації та екскурсії різного рівня. Але миронівські науковці є активними учасниками заходів, що відбуваються в інших науково-дослідних установах та агроформуваннях різних регіонів України. У цьому році вони взяли участь у регіональній нараді, що відбулась в Інституті землеробства в Чабанах, долучились до Всеукраїнського дня вишиванки, коли миронівські науковці вийшли в поле у національних вишиванках. Були учасниками Всеукраїнського дня поля на базі Державної наукової установи «Український науково-дослідний інститут прогнозування та випробування техніки і технологій для сільськогосподарського виробництва імені Леоніда Погорілого, що на Київщині». Взяли участь у днях поля на Хмельницькій державній сільськогосподарській дослідній станції, на Полтавській державній сільськогосподарській дослідній станції, в компанії «Оболонь-Агро» на Хмельниччині, на полях демонстраційного полігону фермерського господарства «Урожай» у Корсунь-Шевченківському районі Черкаської області, на Носівській селекційно-дослідній станції на Чернігівщині, побували на святі українського коровою на Вінниччині, на дні поля семінарів в агрофірмі «Колос» в селі Пустоварівка Сквирського району Київської області, на святі обмолоту зернових на базі Інституту сільського господарства Північного Сходу на Сумщині, на дні поля на Кіровоградській державній сільськогосподарській дослідній станції. У цьому році Миронівським інститутом та дослідним господарством «Еліта» реалізовано понад 900 тонн насіння озимих культур. Thank you.
Вітаємо всіх зі святом, Днем працівника сільського господарства. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, успіхів у вашій нелегкій праці, легкої борозни та важкого колосу.